Втратив кінцівку та зір, але не надію на сімейне щастя. Спецпризначенець 8-го полку, що дислокується у Хмельницькому, Олександр Дармороз з Дунаєвецького району, днями одружився. Сашко та Олена вирішили офіційно зареєструвати шлюб саме тепер, після 5 років спільного життя. Святкова подія відбулася у столичному військовому госпіталі. Чудові, що щось міняти не хотілося, тому, можливо, аж тепер, а не раніше. Олександр Дармороз був мобілізований, проте згодом виявив бажання продовжити службу у зоні АТО за контрактом. 25 березня під час виконання бойового завдання підірвався на міні біля міста Золоте на Луганщині. Лікарям довелося ампутувати чоловіку стопу, його ж ліве око втрачене назавжди. Натрапили на розтяжку, яка була там встановлена. І як результат отримав багато поранень. Після 3 оперативних втручань Олександр Дармороз почувається краще. Втрачену кінцівку замінять протезом. Відтак ходити боєць буде. А от чи зможе бачити? Нерв у правому оці залишився неушкодженим. Утім, лікарі з прогнозами обережні. Натомість дружина атовця Олена Дармороз вірить у силу науки. Наука, ресурси, люди віднайдуться такі, які відновлять йому зір. І через багато років, можливо, багато це... Сильно скажу, хай буде через 10, ми просто згадаємо цю подію і навіть ще посміємося над нею. Ми, звичайно, своїм колективом підтримуємо, його підтримуємо, підтримуємо його сім'ю, допомагаємо матеріально в тому числі. І, звичайно, хотіли б теж, щоб знайшлися небайдужі люди, які теж його можуть підтримати, в тому числі матеріально. Найбільше бажання Олександра – бачити двох доньок. Наразі його родина шукає гроші для операції за кордоном. Попереду також тривалий реабілітаційний період, тож коштів потрібно чимало. Допомогти бійцю може кожен небайдужий. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.